безліч версій. Класичний смайл з'явився у кінці 50-х, на початку 60-х років 20-го століття. Одного разу нью-йоркське радіо WMCA провело розіграш худі зі смайлами для своїх слухачів, а художник Харві Болл у 1963 році малював смайлик, щоб мотивувати співробітників страхової компанії. Смайлик з сумною емоцією вперше з'явився у фільмі «Портове місто». Тоді щаслива посмішка стала супроводжувати рекламні кампанії фільмів «Люві» і «Жіжі». Одна з версій виникнення смайлика походить від російського письменника Володимира Набокова. 1969 року під час інтерв'ю The New York Times він запропонував журналістам усім відоме зображення усмішки розмістити у кінці статті. Сьогодні виражати емоції у повідомленнях не текстом, а смайлами вже стало не стільки нормою, скільки необхідністю.